Угу. Так, запускаю Hogwarts Legacy. Яскраво, я просто в раю. Не можу. У мене вікно розташоване так, що якраз на сході сонця у мене дуже яскраво в кімнаті. У мене сонце світить тільки ввечері. Так, де тут? Ой, я двічі відкрив Hogwarts Legacy, кошмар. Мені норм, я звик. Я сяю. Так, гра буде захоплюватися? Ні? А ну-ка. Давай. Все. Триває підготовка шейдерів. Таке відчуття, наче я зараз граю на емуляторі. Ну добре, почекаємо. А це ти про мою зачіску? Так. Мене розкрили. Я воскрес, реінкарнував. Поки воно готує шейдери, я піду за чаєм. Так, я тут, і у мене тут дуже сонячно. О. Тримаю сонце в руках. Я настільки зараз схожий на Гітлера. Натисніть будь-яку клавішу. Магія. В сенсі Dota 2. Та ні. Ні, бути такого не може. А я налаштовував все, там навіть назва змінніша. Так, ми створимо нового персонажа, це я перевіряв, як воно працює. В сенсі, що я сказав. До речі, ти ж нагадав, а воно взагалі працює? Начебто так. Так, на твічі воно працює, все добре. А, мене за це забанять, за це ім'я, ну, буває. Все, лист з Хогвартса. Розкрився, все. Так.
З приємністю повідомляємо, що вас зараховано у 5 клас до Хогвартської школи чарів і чаклунства. Початок навчання 1 вересня. Необхідні речі вже зібрані та поїдуть разом з вами до замку. Як вам відомо, указ про обмеження неповнолітнього чаклунства забороняє використовувати магію дітям до 17 років поза школою. Однак з урахуванням ваших особливих обставин, міністерство люб'язно погодилося дозволити професору Елеазару Фігу. Елеазар. Це він прокляв колей в Геншині. Він створив хворобу на своє ім'я. Допомогти вам відточити використання заклинань перед супроводом із Лондона до замку на свято першокласників і сортувальну церемонію. Напевно, краще було б сказати першокурсників, але як вийшло. Так що там з твічом? О, тут зараз створення персонажа, одні індуси, темношкірі, азіати. Мені цікаво, воно взагалі пропустить мій нік? Ну, за основу, найадекватніший варіант це, тут неважливо. Взагалі, давайте, як створити персонажа, ваші ідеї. Максимум людина по всім параметрам. Давайте зробимо зараз з оцього бідолахи людину. Чекайте. Добре, це дуже погані жарти насправді, але... Напевно, це максимально схоже на мою зачіску. Але як там як пощастить. Тут... Це той самий вибір персонажа в ММО-РПГ, на який ти витрачаєш більшу частину часу. Та ні, не схожий я. Це взагалі що? Афроамериканський зачіска. Ну, коротше, напевно, лишу такого самого персонажа, який у мене був там. Перший. Типу, неважливо. Ні, ми не будемо з сивим волоссям. Там. Нам треба родинка під губою, типу син майонети. Монобро. Ви тільки гляньте на це. Або на це. Насправді, до того, як я зайшов в цей редактор, я не задумувався над тим, як страшно люди виглядають без брів. Тут рандомні значення. Тут навіть замість того, щоб написати чоловічий та жіночий голос, перший голос, другий голос. Я не знаю, це дуже дивно. Але перевірка на ім'я буде потім. I'm eager to get to Hogsmeade. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. It was wonderful. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Мені здається, мене просто розстріляють за мій нік. А може й ні. Так, прізвище. Діскрет. Діскрет мес. Звісно, в відьми та чаклуни. А, не видно? Та видно його трошки. Там мій нік просто. Ну, ми не будемо тут
О, воно пропустило мій нік. Добре. Подивимося, що у нас тут буде. It appears we are almost ready to depart. Автор It's a Еліазару. pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me, but tell me. Що тут у нас? Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here Я doesn't вже mind me відчуваю tagging британський акцент, Not at all, британську атмосферу. After you. along. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. А що з обличчям? Полетіли. До речі, поки вони... У мене чайник кипить, а я не можу поставити на паузу. Так. Добре, подивіться, яка сцена, у мене чайник закипає. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. О, And who так. is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Ми є, Hogwarts so очевидно, late. максимально What have особливі. I? Просто Of Мері course, Сью. as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig Так, is хтось not просто only an потрапив в мій exceptional капкан. teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my Сюжет. colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Та я просто... Я ж казав, що відео генерується нейромережі, вона трошки залагала. Not before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It Так. came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume But she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Ну ми особливі ж. Merlin's beard. How did you... Wait!
We do. Ой. Яка гарнюня. Йому просто нормально. Я теж сподіваюся, вона там є, звісно. Ой. Зрозуміло. У нас проблеми. The key! Give me your hand! 40 підписників, я не знаю, хто це насправді, реально не знаю, але було 39, я не помітив би без вас. Are you О, ми alright? кудись впали. Болісний стоїн. You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. ХП нема. Сумно. Ги. Я спостерігаю в першу чергу за переглядами, на підписки я не What дивлюся. happened? Poor George. О, I can't believe he... помер. What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? Ну от, все. A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Portkey. An Порки, item enchanted свинина. to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. Так, почекайте. Так, цікаво, хтось заходив на твічі, ні? Ну, якби заходив, може і написав би щось, але, на жаль, ніхто не прийшов. Сумно. Так треба було. Треба було для натхнення художнього. Так, де ми? Тут гарно. How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage traveled. Угу. We're somewhere in the Ми в Scottish Шотландії. Highlands. Sir, Тут Ірландія недалеко повинна бути. do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Зробити мені sir. приємно. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Бляклою, може, трошки не так. Ну що, йдемо. Гра, здається, в 60 FPS йде. Мені дещо цікаво спробувати RTX увімкнути. Зараз гра помре. В гості на чай зайду. У мене до чаю, я забув зробити, там була катсцена, я хотів зробити огляд на те, що у мене сьогодні до чаю. У мене до чаю сьогодні ось ця шоколадка, ну по суті це щось вафля, десерт, не знаю що це. Шоколад молочний лакмі з шоколадною начинкою та вафлею. Рошен. О. Типу, дивіться. Це у нас до чаю сьогодні. Мені цікаво, як воно на ультрах буде. Зараз помремо. Так, ультра. Це зараз буде без. Так, ні, почекайте. Застосувати налаштування. Що у нас буде зараз за FPS? Та наче нормально.
Ви бачите різницю в FPS? Я щось не дуже. На ультрах вона теж нормально працює. Поки що. Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient Magic, окей. Зараз ще RTX увімкнемо і відеокарта помре. Ну я теж різницю в зображенні не побачив, але от з RTX вона повинна бути трохи. FPS наче впав і, ну, наче краще, не знаю. Я увімкнув все на максимум. Зараз точніше. Мені просто дуже цікаво, як воно буде працювати. Ancient magic? Yes. 60 Powerful FPS. magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Ні, ну може з складними ефектами будуть просадки, але пограємо так, поки є можливість. Ага, ну, зрозуміло, закрий. Та закрий це, як? Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. Яке I гарне don't know каміння. where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to Ну do тут with гарно, that ну search. гра реально гарно Ah, виглядає. there's the path down below. This way. Ніколи не думав, що я буду в нові ігри на ультрах грати, причому з RTX. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Ну, Spoke of якщо the вона good it зникла, could може do. то й добре. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Ну реально гарно, мені подобається. Але Is that як ice? закрити цю штуку? It's not cold enough here. А, It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were о, practicing. зараз буде туторіал. Focus on the center. А, зрозуміло. Excellent. Ну це зрозуміло. Ой. А дідку нормально? Він же дід. That was a bit rougher than I'd expected. Занадто активний дід. Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. Мересю ГГ. Звісно ж. Ah, up there. Я тепер буду ламати всі горщики. У мене є велика сила. Господи, який спритний дід. О, скриня. Зараз знову як в Геншині будемо збирати різні штуки. А що ми отримали? А, трошки грошей. We're close now. It's just ahead. Ні, якщо ви помітите просадки FPS, я поверну налаштування графіки до нижчих. Steady yourself. Reparo. Просто взяв, відремонтував. Almost there.
Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Цікаво, що тут буде. До Хогвартсу просто так ми не дійдемо, очевидно. Ну, зрозуміло. Professor, this statue... This may have been his home. Це хто взагалі? Схоже на Дамблдора. Трохи. Тепер ми можемо все ламати. Яке диво. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! Нам сюди можна, ні? Ага, він підійде, добре. How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. Ну, There's це ми that glow особливо. again, like the glow on the portkey container. Ну, відображення дуже якісно зроблені. What in Merlin's name? Так, що відбулося? Godric's heart. Годрик. Where are we? I don't believe it. Він маг, але він не вірить, що тут щось відбувається. Магія відбувається, він в неї не вірить. Ні, графіка дуже реалістична, ну гарно. І моя нова машина це тягне. О, ми в банку, тому самому. Так, гоблін-банкір. It can't be. Чого не може бути? Just a moment. Ooh. Where are we here? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Грінготс. Vault number 12, I presume. Precisely. Імпровізує The тут. key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Це повинно викликати просто ностальгію у всіх, хто дивився Гаррі Поттера. Ну, як і все, що було до цього. After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Гарненько. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged Значить, such a це service. приватний вхід до банку. You'll want to take a breath. A what? That Ой. waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going?
Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Ні, ну, це Settle in. We've quite a прикольно distance to go. виглядає. Проїхалися. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. Чим він такий незадоволений? І йдемо далі. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? Oh. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone Зрозуміло. goes there anymore. Зараз будуть секретні секрети. І, звісно, тільки наш головний герой може бачити ці дивні речі. Here we are. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12. Until today. Наскільки я розумів, в цьому банку просто зберігається історія. Vault 12. Thank you for your help. Взагалі, я дуже здивувався, коли побачив, що є українська локалізація. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. В сенсі. Зрозуміло? Professor? That was certainly unexpected. Клаустрофобія Let зараз me буде. think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. Ну, від слова No time like reveal, the present. виявити. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. А що робити? Почекайте. Так, почекайте, як це працює. Зрозумів. Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. О, A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container. ну, зараз будуть If what you суперечки. can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this Та не vault. тільки. Lead the way. Тут більше нічого нема у цьому сховищі, ні? Здається, ні. Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end I can't Просто say. початок з випробування. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts.
Добре, відходити нам не дозволяють, скоріш за все, тим паче тут темно. Професор Фіг. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Ой. What happened? Де ми? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Ага. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Ну, зрозуміло, тут у нас зараз буде. Туторіал ще один. Просто навчаємося. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Ой, зараз буде бій, ні? Лін, а ти як ставишся до Всесвіту Гаррі Поттера? Ну і навіщо ми це активували? К'ю. Protego! Accio. Defendo. Levioso. Deposo. Exposo. Так, що тут у нас? Deposo. Levioso. Ага. Confringo. Stupefy. Defendo. Ой, Protego. бий. Levioso. Stupefy. Exposo. Deposo. Confringo. Так, він вбиває всіх моїх ворогів, які мені треба. Defendo. Чекай. Бий. Та чому вони зі сліпої зони б'ють? Deposo. Protego. Зрозуміло, це так не працює. Та я бачу, що мені треба робити. Protego. Exposo. Confringo. Можна, будь ласка, трошки Exposo. зараз померти на початку, буде весело. Confringo. Levioso. Protego. Confringo. Lumos. Stay close. Які цифри? Professor! Professor Fig! Professor, темно where are трошки. you? This isn't good. Я не зрозумів, про які ви цифри. What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Ah, that's where they're leading me. Glow again. Protego! Lumos! Угу. Revelio! I suppose I'm on my own this time.
Lumos. А, зрозуміло. It seems I have no... I need to align these statues with their reflections. Так, куди ти? Мені перекат насправді більше знадобився. А, зрозумів, про які ви цифри. Я взагалі не бачив цифр демеджу, якщо чесно. Коли ви це писали. А ну. Зрозуміло. Зараз буде бос. Давай бий. Заклятус. Тут треба вже інстинктивно просто парувати атаки. Це буде секіра. Так. Вас забагато щось. Я просто я на слух це зробив, на щастя. Все-таки є трохи така, ну, інтуїтивність. Можна зрозуміти, навіть коли ти їх не бачиш, що вони атакують, але треба звикнути. Так, щось темно. О, нас навчили бігати, ура! Це моя Еола. Так, а це в нас що? Щось гарне. Пустіть в Хогвартс вже. Це, знаєте, мені оце приміщення нагадує данжмони з івенту Архіпелагу, ну, останнього. Ну, реально схоже на данжмони трохи. Ой, що це у нас? Зараз будемо пити? А, ні. There you are. Сподіваюся, How ні. did you... Що я? What is this place? Я I не don't know, знаю. but I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. Угу. Ну, у Дамблдора I таке було. wonder. Що ж там за меморі буде? Буде. Follow my lead. Щось темне.
is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... Руку. May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. Я не зовсім розумію, що відбувається. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. То у мене вікно спеціально так побудоване, щоб коли туди світло сонце, було видно свастику. That has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were. It all looks rather different than it did a moment ago. Так, це Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. хто це в нас тут? I А, was про нього right. писали в газетах. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Ой, який він неприємний. Sir, they had the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. Ой, бувай. Ой. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Ой, а що він може? Ой. Powerful. Ой, що відбувається? Бос. Але бос буде бити не нас, як і щастя. Ну, може і нас, але потім. Ну так, це просто вартовий. Для непрошених гостей. Професор не помреш? Ні. Не повинен. Are you all right? Там була писа сміється, а де був сміх? I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Come. От просто їхав в школу собі спокійно, їхав на пари, а тут таке. О.
Ностальгія. Так, від мене чогось очікують, сподіваюся. Я не люблю такі довгі статичні кадри, тому що у мене виникає запитання, це мені треба щось натиснути чи як? Коли ми вже дійдемо до розподільчої шляпи. Капелюшка. Так, коли вони встигли дійти? Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Ну, тут не те, що дуже позитивний тон в того, що відбувається, але це так позитивно подається. Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Значить, це Fig. Nice of you to Дамблдора тут join не us. буде. The sorting Сумно. ceremonies. Я знаю, over. що це There приквел. were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Зрозуміло. Директор неадекват. О, ці літаючі свічки. Сумував за ними. Professor Невже то Weasley, була we've one more камео to be sorted. на Гаррі Поттера? Welcome. You're just in time. Have a seat. Так, важливий момент. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Так, початок занять чи досліджувати. Напевно, початку занять в даному випадку для мене. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Так, Hogwarts. ну якби я був в Хогвартсі, то так. Hogwarts has much to offer a dedicated student.
And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. I wonder... I detect something in you. A certain sense of... what is it? Нам же все одно повинні в теорії дати вибір в кінці, так? Відвага, цікавість, вірність, амбіції. Для мене цікавість. Це найперше, що буде мене тягти в Хогвартс. A desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Ну, це не про мене, на жаль. Perhaps you belong in Ravenclaw. Ну так, тут по факту нам пропонують гуртожиток, який ми взяли, але можна інше. Амбіції це Слізерін, наскільки я зрозумів, там відвага це Гріфіндор. Пуффендуйц там те, що було. Насправді, я б якраз думав над тим, який я факультет оберу. І, ну що, Гріфіндор, тому що це популярно брати точно не хочу. І чому б ні? Ну що, беремо, чи інші варіанти є, пропозиції? Ну так, я встиг сходити за чаєм, він трохи охолонути встиг. О. Ну так, я і не хотів вже змінювати, насправді. Незалежно від вашої відповіді. You belong in Ravenclaw! Ну, можливо, ви могли вплинути на мою думку. Мені все-таки було цікаво запитати. One more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Це просто відмазка, щоб не додавати квіддіч у гру. It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Чому цей директор такий старобосний, не знаю. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Почекайте, мені треба шоколадку відкрити. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure У нас you'll... просто не відразу все завантажилося, ну добре. This is the entrance to the Ravenclaw common room.
You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Зрозуміло. Так, огляд на шоколадку. Who lived longer? The ghost or the poltergeist? Вони вже померли. Ghost or a poltergeist? Не живий, не жив ніколи. A non-being can never have been. Ну, я відповів правильно. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Looks like everyone's gone. Дозволяю. Better head to the common room. Шоколад трохи розтанув, це незручно. Напевно, я понижу налаштування графіки, щоб не було такого, що текстури провантажуються довго. Напевно, на високі поставлю, а не найвищі. О, ультра зате. Відеокарта навіть не прям сильно завантажена поки що. Але все одно. Ой. Зараз просто рознесу кімнату. Тут у нас на 4-місна кімната. Ну тут реально це Могилянка. Тільки в Могилянці нема стервозного директора. А оце гуртожиток Фі. Ну добре, у нас нема окремих гуртожитків для... Там, мені вниз, але я піду нагору. Що це? Нема? Must be different starting Hogwarts in your 5th year. Мене обговорюєте? Мене? Ой. Що ти руки складуєш? Що ви тут взагалі робите? Brilliant, Amit. Brilliant. You'd think you could... Ah! That is not how that... Не хочу я з ним говорити. З ним говорити не можна. That's not right either. Якісь вони трошки темношкірі всі. Саманта, хто ти? I want him to be in the perfect place. The place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Буває. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Дивні люди. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it.
And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. Ну все, можна вам It was nice піти. to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Ну, я чув, що люди скаржилися на неприродню анімацію в діалогах. Ну, і трошки є таке, помітно. Так, можна забрати яблуко. О. І вона просто зникла. Тут анімація поїдання яблук, як в Сімсі. От наче все дуже добре зроблено, але що це таке взагалі? Анімації трошки не дуже. О, це я бачу дім Мони. Ну добре, підемо куди треба. Just have to wait for the right moment. Ми ще встигнемо побувати всюди, хоча. Може тут що у нас на поверх вище? Угу. Сміття. Замкнено. Нам прийдеться, скоріш за все, використовувати алахомору для відкриття. Так, дайте мені спуститися. Де вихід? Випустіть мене звідси. Ю. This should be interesting. А що не так? Це дуже страшно. Ні, ну повернуся, добре. Страшно. This should be interesting. Кошмар якийсь. Ну добре, прийдеться поговорити з цими людьми. That's just brilliant, Amit. Brilliant. You'd think you could. Я не хотів з ним розмовляти, That is насправді. not how that. Why, hello. Would you like to take a look? Куди і що? Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you, Indos. Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Так, о, нам треба ще знайти, бачу. І щось воно все одно підлагує чи як. FPS просідає. Дивні речі. Показуй FPS. Ну ж бачу, що трохи просідає. Місцями інколи. А так, в межах 60. Дивно. Ось ця штука. Кошмар. Та ні, ми нічого не встигли, поки тебе не було. Я тут просто роздивлявся все, що є. Just have to wait for the right moment. Ти хто?
One moment. Watch this. Місцевий приколіст. What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. Ну, That місцевий wasn't влад. quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters. And you survived a rather harrowing trip here. I'm Чекаю. glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep her waiting. Добре, йдемо. Ой. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been Звісно. dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Дякую. Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? So? Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with Ну, me and we shall зрозуміло. put it to the test. Так, що тут у нас? This way. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Можна, будь ласка, приховати це? Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? Revelio. Так, що тут буде? Ну, зрозуміло, тут будемо просто шукати нотатки якісь. Угу. Зрозуміло, будемо прокачуватися. Кожне завдання має рівні, спеціальні нагороди розблоковуються на кожному рівні, якщо ви завершите від появи до критичних покращень. Що? Ну добре. Це зрозуміло.
clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Revelio. Ну, більше нічого нема, ну добре. Я тепер буду... Ой, ми щось бачимо там. No time to waste. You've classes to attend. Там щось було. No time to waste, but... Що це таке? Головоломка якась? Думаю, ми потім з цим розберемося. Тут можна буде вирішити це якось. Бігати нам не можна зараз. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Чудово. У нас буде fast travel. Так, головні сходи. Це зрозуміло. Угу. Деджин, яка? О, я не бачив. Привіт! О, добре, що мені написали. У мене був... Ну, я не дивився в чат, знову ж таки туди. Fable? Ну, я не грав у Fable 3. Я трохи... Дискримінація твіча. I'm so sorry. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Ну, просто у мене там був відкритий YouTube, я не очікував, що хтось зайде на твічі. You can get almost anywhere in the Так. castle quickly from Central Hall. Я грав лише трохи в перший Fable, і то його не Always пройшов. something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. I adore getting out and back. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Так, ну, запитаємо нам, напевно, трохи про те, що нас чекає. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend логично, в oneself принципі. against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Аврора, Fortunately, окей. we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. Ну, про Hogsmeade можна не питати, думаю. Thank you, Professor Weasley.
A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. Все знаємо. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Ну, напевно, скажу вам правду. Я не думаю, що це буде якось впливати на сюжет. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Oh. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. До речі, коли ти написала про Джин, я спочатку подумав про Женщина. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Звичайному закладанню світла. Чи що там? Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Так, не зрозумів, нам куди спочатку треба поговорити з Фігом, і звучить невесело. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Так, що тут у нас? Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Розклад змінюватися. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Так, що тут у нас буде? Якісь щити? Ні? Те? Ага, я просто... Добре. Я думав... Так, у нас тут квести головні. Добре. Ну, у нас тут 2 уроки, треба сходити. Що? Щось складне, занадто складно для мене такі загадки. Невже це знову відсилка на відомого австрійського художника?
Ага, В. Ну, зрозуміло, шлях просто так ми не знайдемо. Як вийти? The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own one. Це буде особливий You'll момент. enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Так, куди нам треба? Все, йдемо. Revelio. Нема нічого. Сумно. А, почекай, так, да, тут щось є. Off on another adventure, are we? Чи, а як з цим взаємодіяти, що воно дає? Ой. О, живі картини. Не знаю, що тут треба робити. О, Тарас Шевченко. Хе, ну тепер все, Лін не буде писати. Ти її образив. Вона буде спілкуватися хіба що емодзі. Так, куди ми прийдемо сюдою? Схоже, це шлях не туди, куди треба. Ну добре. Нам треба вниз. Якщо чесно, тут можна просто ходити і роздивлятися все, що є. Ну, от, серйозно. Ходи і роздивляй. Що тут робити? Як тут пройти? О. Ми можемо тут з цим Oh, займатися. nice to see you, my young friend. Revelio. А я не знаю, що з цим робити насправді. А що з цим робити? Не зрозуміло. Так. Так, ну добре, ми йшли правильно. Топографічний кретинізм. Гарненько. Я не знаю, де вони. Тобто щось... О, кіт. Чи це не кіт? Кіт. Ми знайшли кота. Якийсь він дуже дивний. Люди тут дуже реалістичні, а кіт такий дивний, несправжній. Ні, давайте ще раз погладимо кота. Дуже дивний кіт. Урок замовлянь. Як замовити собі суші? А що у нас тут? А вже туди все ще? Блін. Не туди, а так хотілося. Наверх. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Ну, вони тут розмовляють між собою щось. Угу. А. Знаєте, це як в Яндер симулятор. Треба зайти в якусь точку і почати урок. Він не тільки дивно нявкає, він ще й виглядає дивно. Що тут у нас буде? Що замовляти будемо? Behind you. There is an open seat here. Манкі.
Не говори зі Hello, мною. I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Ой. Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Які тут дітки Now, активні? everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? О, там чайник літає. I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Забуттятус. Назва Do непогана. you even remember how to perform a basic summoning charm? Ой, ну, Самонін, звісно. Зараз прокричимо Алавагу. It seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Ти про що? Я більше на мавпу схожий, ну добре. Акція. Акція. Accio. Акція. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. Можна мені, будь ласка, кинути комп'ютерні науки в Могилянці і піти в Хогвартс? Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. Цей вчитель теж індус? Ну добре. А я вже думав ну... Розчаровуєш. Скелет. Не знаю, не знаю. Я хочу бути котом. Навіщо мені бути мавпою? I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Так, що ми будемо зараз робити? Радісно цвіньке, радісно щебече. So why don't we have our newest student start us off? Чому це я? Дружні щебетання. Там птахи на Very фоні. simply, cast Добре. Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more. Very good. Stay focused. Чекайте. Це треба утримувати.
Not to worry. А що, я не розумію, що мені треба зробити, почекайте. Excellent control there. А, зрозумів. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Так, Онай це хто? You'll be the Ага. blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Watch this. That is how it's done. Так, дивись, манки. Ну добре. Я почну. Дам тобі невелику фору. Нацай. Блін, впало. Happens to the best of us. There we go. Accio. Nicely done. Ну, буває. Так. Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Let us see this. That is how it's done. Так, прилітайте. Та занадто. Lose your composure. Я не зовсім розумію, коли треба зупинятися, але буває. Сподіваюся, ти зараз помреш. That's it. Be sharp. Do not think I will start going easy on you now. Блін, знову не вийшло. Do not be discouraged. Ну, насправді доволі складно зупинитися в правильний момент. Ну добре. Very good, both of you. Well done. Я точніше досі не зрозумів, як це робити. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year.
My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world Нам at просто a new буквально school in a new country. пишуть, вона з Уганди навіть. Ми можемо навіть запитати про Уганду. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. Зрозуміло. Найбільша So, школа yes, магії в bigger than Африці. Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could Ну, hardly може, це і make не в out Африці, anything але at це all. десь, ну, десь там. And then it just materialized before me. This Хоча ні, в enormous Уганді. school that seemed to be floating in midair. А, Уагаду, а не Уганда, ну добре. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio. A word, if you would. If you're so inclined. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Ну, ми всі такі особливі. Нам навіть особлива програма буде. Другий рівень, чудово. Зверху щось є, нема. Зачинено. Ну добре. Ой, що я натисну. Так, збірник. Що у нас є з речей? Нічого, спорядження нічого. Що це? А, зрозуміло. Завдання. Більше нічого нема. Ну, бува. Так, йдемо звідси. Hello. How was your first day coming along? Ти хочеш зі мною поговорити? Я не хочу з тобою говорити. Can't somebody let me copy their potions homework? I'm at least moderately good at charms, and I promise I'll let you copy Ой. mine. Домашки списують. Кошмар. From her side, at least. О, кіт. Professor Shah is hard to read, but I find her as easy to read as a star chart. Це інший кіт. No patience with time wasting. Коли я сам грав, я... От тільки катсцена закінчилася, тільки дали керування, я вийшов. Can't all have been top of their class.
Я взагалі не грав. Werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it Хто ти? wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight, fight! It's a bold attack. Was the Minister a boot or the Minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. Померла. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus sure. Gore. It wasn't boots and it wasn't Ще одна flack, but головоломка. you're all in trouble with Professor Black. Ого. Що це тут у нас? В чому прикол, як це працює? А. Почекайте, у нас тут 0, 3, 5, ну. Єдинорог 4, 12, що? Я не розумію, як працює ці головоломка, що від мене вимагається. Хоча, ні, здається, я розумію. Що це таке у нас? Ну, не зовсім розумію, що це. Ну. Козел. Сова. Це не те. Не те. Павук. Та що це? Не те. От. Так. 0, 3, 5, 2, єдинорог. Тут був єдинорог, я не... Чи не було? Чекайте. Як це розуміти? Я пам'ятаю, що тут був. А може і не тут. Ну, а ця штука. Припустимо. А вона ця, я все перебрав. А, тут немає єдинорога. Хоча тут є павук, точно. Значить, рахуємо звідси. А, господи, тут цифри є на них. Чи нема? Здається, ви... Ні, нічого не виграв. Не бачу нічого. Мені здалося, що там просто виграв 4 римське. Але не бачу. Порядок теж не важливий. Дивно. А, від нуля.
Я думав від одного. Ну добре. Чомусь. Я не порахував, скільки їх загалом. Тоді у нас тут, очевидно... Ні, не це, не це. А як? Де воно? Де вони? Я не бачу, де вони тут зображені. Ну, пронумеровані то зрозуміло, але факт. Те, що це числа, я зрозумів. Логічно. Але яке зображення, яке число, цього я не зрозумів. Так. А тут у нас павук, очевидно. Ні, не павук. Ну тут тоді, якщо від нуля, тоді тут коза. А тут у нас... Так крутити. 6. Гекон. А де він? Його тут нема. Чи він тут є? Тут нема просто гекона. Єдинорог... А, я точно, я ж рахував. Єдинорога як 2, це у нас 1. 7. Тоді ктулху. Господи, дякую, що від нуля сказали. Я думав там від одного чомусь. Я не рахував загальну кількість. Більше нічого нема. I've always said that travel broadens the mind. Що це? Ми не можемо з цим взаємодіяти зараз. Ні. Так, що тут? Is that all you've got? Well, man! Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? Прикольна бабця. One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something Я small. зрозумів, що від мене вимагалося спочатку, але я рахував від одного. Levioso! Now, let's try something a little larger.
Let us begin with the basic cast. Basic See how the cast. dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped you. So, now, the bit well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso, this can't be your first duel. Let's just say I do enjoy a lively duel. Protego, stupid Protego. Complicates things. When you go with students through this again, use the basic cast when your opponent's guard is down. Ну, це не складно, на щастя. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Перший ворог. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Усі вільні, ну вільні так Nice вільні. work. А ну-ка, це ми тебе побили. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Чи ні? Everyone Ні. will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Ну, дуель перша. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Зрозуміло. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, Трошки цікавих you just активностей. have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Ну, ми, звісно, зайдемо туди ще. Till next time. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. I'm uncomfortable with the size of my legs. Well, you were asking the other day, so I'm telling you. Які у них цікаві діалоги. Susan in those second-hand robes. Looks like her grandmother in them. Smells like her too. Тобі зручно на підлозі, а? І тобі теж. Що це таке? Виглядає цікаво. Спалення відьма. Professor Так, Black дайте glanced пройти. at me the other day in the Great Hall. I spit out breakfast.
Так, куди мені треба? Угу, нічого не відстежуємо, у нас нема квестів. Ну, може є. Що там у нас на мапі? Побічні квести. Угу. Ой. Dear, do mind the tiles. Some of them can be most... Що це взагалі таке? О, скриня. What are you up to now? Вогник флу. Ні, не можна розбити вазу. Сумно. I wonder how we get into Blackford. Not that I'd want to go in, mind you. Так, це у нас що, кабінет директора тут десь недалеко, не дай Бог. Що це таке? Мені не подобається це місце. Ой. Що це таке? Perhaps mind what you're doing there? Що тут у нас? Ну, насправді доволі велика відкрита локація. Не люблю такого. Коли забагато свободи, не знаєш, куди йти. Тут є, звісно, трошки... Ну, можна йти за основним квестом, але все одно можна пошукати щось цікаве, але спробуй ще знайти, це цікаво. О, прикольно. Все зачинено, кошмар. А ну що там? О. Що це тут у нас? Жаби. Угу. Щось... А, зачинено. Ну, зрозуміло, поки що нічого не відчинимо, кошмар. Мене оглушило. А що там? Ну, почекайте. Угу. О, ми навіть це можемо відчинити, нічого собі. Герб. Шарф з гербом, точніше. Війти кудись. Ой. Нас з'їла жаба. Це прекрасно. Так, де ми опинилися? Я не знаю, я не люблю ігри з мультиплеєром, ну типу... Навіщо? Раз скриня, два скриня, ми багато чого зараз знайдемо. Ну добре, не багато, але щось навіть знайшли. Більше... А, тут теж щось є, господи. Столи.
Ну все, йдемо звідси. Ну я не знаю, типу... Hogwarts Legacy не сильно той хайп, насправді. Так, я ж... А, ні, це я не відчиняв. Там зачинено. Біжімо звідси. Ну, якраз побігаю по локації, відчиню точки фаст-тревелу. Так, це звідси тільки прийшов. Ні, тут я не був. Це якийсь кабінет. О, глобус, ще один. Хто ти? Привид. Череп, механізми. Багато деталей. Знову замки всюди. Що ти робиш? Угу. Тут у нас куди двері? Зачинено. Оце... Ні, я тут був, не був. Двір дзвіниці. О, мені здається, там буде головоломка. Або ні. Ну, могли ж додати головоломку з колоколами. Нема нічого, блін. Мені здається, щоб знайти всі секрети, треба буквально на кожному кроці протискати R. Ой. Ми знайшли шарф. Це у нас якийсь хол. I can't wait to have a nap in front of the fire in the common room later, after sharp blood. Я чув доволі багато критики в сторону, в бік Hogwarts Legacy. Хто ти? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. Зрозуміла, підказка. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Protego! Lumos. Lumos! Зрозумів. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Зрозуміло. Треба знайти ще щось. Де це взагалі? Мені буде складно знайти щось за зображенням. Ой, а це що?
Бібліотека. Ну, я не думаю, що тут буде щось цікаве. Хоча є. Угу. Професор Блек. Чи можу я запропонувати повністю заборонити магію в бібліотеці? Хтось проникав до забороненої секції, а Кресіда Блюм, схоже, розглядає бібліотеку як власну арену, на якій можна потренувати свої останні заклинання. Це має надзвичайно руйнівні наслідки. Півс видається культурним порівняно з такими витівками. Ну, схоже, тут не дуже безпечно буває. Випустіть мене звідси. О, ще такі двері. Угу. Так. 11 плюс 2. Ти ж казав. 13. 8. Паук. Так, а де я другий? Тут повинно бути дві тих штуки. Де воно? Не зрозуміло. Але у нас тут ця штука 10, 9 точніше. 9, 5, 14. Ну тут треба нагу знайти. Але знайти ще з чим взаємодіяти. This looks like the location from the painting. О, дякую, що нагадав. What could be so special about it? Revelio. О, знайшли щось. Revelio. Схоже, треба знайти всі такі штуки тут. Чи як? А, ну почекай, там може просто люмос треба. Lumos. Так. Let's get you back to your frame, little moth. А, я зрозумів, куди треба. Someone's bound to solve the riddle of the empty painting Так, soon. куди це пішов? Не туди. Can't wait till I'm old enough to operate. No more falling off roofs for me. I knew there was a connection. I should tell І що them ми all that отримаємо? I solved the puzzle of that empty frame. А обов'язково нам це їй розповідати. О, що ми можемо робити? Прикольно. Did you see Claire's hair today? Так, але мене хвилює трохи інше зараз. Яку цю штуку? О! Додумався. От що робити з цим? Ну, мені здається, з цим штукам можна буде якось взаємодіяти. Тому що це не перше, яку я тут зустрічаю. Revelio. Там щось є, з чим можна взаємодіяти тут. Handy resource indeed, your field guide. I'd most please be included. Так, куди ми спускаємося? Всюди зачинено. Ну добре, тоді підемо далі по сюжету. Куди там взагалі нам треба? Знову на Y натисну замість те. Мапа.
Що тут у нас є? Мапа, завдання, випробування. Довідник. Так, окуляри, ще що отримаємо. Збірник, це у нас що таке? Ну, це наша колекція, наскільки я розумію. А, ну тут у нас побічні квести, ті, які ми отримали. Так, знайти на мапі. Я хотів би піти на дуель, тільки де вона? Ага, тут. Відстежуємо. I've always said that travel Так, нам сюди, але тут зачинено. Угу. А, не відчиняється. Мені здається, двері відкриваються тоді, коли провантажується наступна локація. Ну, як мінімум схоже на те саме. Що ми можемо зробити? Ну тут знака цієї таємної магії. Акіо ми не можемо. Підняти те. А, підняти можемо. Зрозумів. Тут за дослідження, як в Геншині, дають досвід пригод, ну, типу, просто досвід тут. Щось підвисло воно. На мить. О, ще котик. Цікаво, тут є досягнення за те, щоб ти погладиш всіх котів. Але які ж вони тут дивні. I was going to try out for the Quidditch team this year. As always, a pleasure. Anyone fancy going to Brood and Hop with me? Так, тут відображається How nice to see you, my недалеко young скриня. friend. Почекайте, ну-ка. Revelio. Там ще й було. Ну, це ми бачили. Там кіт ходить. Ну добре, там на карті мапа від... Ой, на мапі скриня відображається, але я не бачу її ніде. Прохід тут. Давай, відчиняйся. Ой. Там когось викинуло? Чи мені здалося? Тут у нас що? Зрозуміло. Нам не сюди, на жаль. Але тут теж треба буде сходити. Замок. Тут у нас маленька кімнатка. А, це туалет. Ну, добре. Revelio. Нічого. О. Мапа. А, і там скриня є. О.
більше нічим взаємодіяти не можна. Не вийде. Glad you could make О, it. дійшли. Lucan's just over there. Хто? А, Лукан. Я прочитав Лука вон. Levioso! You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Can I help you? Ага, головний Sebastian told me бешкетник. to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Зрозуміло, цим клубом керує дитина. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of Логічно. determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Чому б ні? Ну, якщо... Не Of знаю. course. Dueling's an entertaining pastime. I А, agree. дійсно схоже. In crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair Ну, you with Sebastian. я не дивуюся, Next time, тому що you'll need to bring це a partner along, or Борисенко duel alone. тут організував Care to step into the ring? заборонений клуб для дуелей. Заборонений ПВП клуб. Привіт. Ну як там справи з твоєю МКР? Ну чому Get б me ні? in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. Так, що робити? Капслок це, звісно, не дуже зручно. There goes my weight. Expulso! Rodrigo! Come on! Expulso! Stupid one. Act like a winner. Mind the one. Ой. Давай, вмирай. Ой. Pity more people can't watch the duels. Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champ. Brilliant. I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first crossed ones Так. Hope to see you back here again. Цікаво, коли нас допустять до наступного раунду. Що у нас тут? А, нічого. Поки що. Revelio. Угу. Нам би туди ще потрапити якось. Тут треба щось зробити буде. Скриня. Що вона підвисає трошки? От, реально трошки, але підвисає. What are you up to now?
Не говори зі мною так. Хто I ти? feel sorry for your next opponent. Just wait till I've grown a bit. Then we'll see how well you do. Ну да, ми побили дітей. Бити дітей це хобі таке у мене. Завдання. Знайти на мапі. Куди нам треба? Ну, це буквально в іншому кінці Хогвартсу. Ну, добре. Давайте. Спідран, спідран. О, куди це? Не туди. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Не скажу. А, тут реально є відповідь не скажу. I'm afraid I can't tell you, Lenora. Surely you jest. I am only joking. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. Звісно. So is Mead, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Прокачуємося. Так, відстежуємо. А, зовсім недалеко. I was worried transfiguration. Угу. Ой, що це? What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Дік. Perhaps you could help. Гарне ім'я. Oh, excuse, Deke. Excuse me. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Mm-hmm. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments.
Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Так, Now, квест за regarding the квестом. trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Так, що таке чаротвори? I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Так, Себастьян це той, якого ми побили. Ну, напевно, ми вступили в їх клуб, так що ок. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you Де finish жарти про Professor те, Rowan's що я assignment, не your обрав friend will meet поїхати you з at the тією castle дівчиною, тому doors. що вона чорна. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Масло пивом, чудово. Ну просто я очікував, що Артур про це пожартує, але Артура тут нема. Схоже. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Ми випробуємо цю платформу на міцність. I'll start on the task right away, Professor. Так, а що? Де вони? Не тут? Ну добре, там щось літало. А, оце. This is the right area. Ой, що це? I wonder where the flying key. Got it. Revelio. Нема нічого. Сумно. A flying page must be around here somewhere. If only a new student would help me with my sad predicament. Are you all right?
Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates І for no чому її reason. ненавидять? Чому ти всі Everyone ненавидять? hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Звучить так собі. I haven't much interest in a game that sprays you with odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, not often. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Я б зробив. Ну добре, я б не зробив так само. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Це дуже жорстоке питання. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Сумно. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Буде грати сама. Це дуже просто трагічний персонаж. Ображена всіма. Ой, не те. Revelio. Що мені з тобою робити? Ні, ой. Можна посвітити йому в око? Не можна посвітити в око. Блін. О, бачу тебе. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. А я б так не думав. А, це мені новий квест дали просто. Ні, я не хочу зараз їх шукати, ви чого? I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. Та ні, ні. Мені просто ще одне завдання дали, ви чого? I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Так, що зараз буде? Remember, your wand is a conduit of your magic. Репаро. А ще нам треба відремонтувати. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized... I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Reparo.
Так, він казав, що можна потренуватися з чим, я не зрозумів. А, це збереження, ось чому. Воно підвисає трохи. Revelio. Тут ні з чим просто взаємодіяти. Там сова. I've always said that travel broadens the mind. Не працює. Reparo. Ну, я думаю, можна буде просто підтягти тут щось. А що з цим робити взагалі? Ну це просто точка телепорту, але все одно. Більше нічого нема. Господи, я вже граю дуже довго. Але навіть у мене власне чарівної палички нема. Кошмар. Що вийти? Відстежувати, яке вийти. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Так, я не хочу шукати їх зараз. Не нагадуй. I adore spending sunny afternoons in the viaduct. Гарно. Wonderful place to practice. I really have made a mess of things. О, у тебе є квест? Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida. Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. Буває. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Ну а ті квести принеси, подай, ну знайди 5 того-то. Весело, насправді прям дуже. Why did Army tell Madame Scribner that they were your books? Так, чому він To be криса? perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my А, behalf. ну добре. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I А, could я help згадав, хто if I такий have Аміт. the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Прийдеться ще щось збирати. Ну, до речі, в Стімі деякі писали, що ну, геймдизайн трохи застарілий у гри. Можливо, це правда. І тут якраз квест. Можемо, думаю, виконати, це не повинно I'm бути going to have надто to use складно. Accio to get to those books. Та я все зрозумів. Що Got it. Акіо. Only 4 more to go. Так, ти ходити будеш? Акіо. Так, що тут написано? Наука сила. Лабур іпсе волюптас. Ну, здається, тут у нас якраз в НДУ девіз лаборет зела. Лабор значить труд, здається. Що це у нас? Нічого.
flying was supposed to be fun. I'd make a fine keeper with a bit more practice. Зараз зберемо всі літаючі книжки. О, і там ще одна літає, бачу. Я точно бачу, що вона десь тут літала. Де вона? Revelio. О, бачу. Accio. Revelio. Бачу. I see. Accio. That's the last book. Now to take them back to Cressida. Це і щоденник, зрозуміло. Сьогодні був гарний день, принаймні доки Гаррет не розлив якусь створену ним безглузду суміш на моїх ідеально стушкованих мережево-крилих мушок. Мені довелось спорожнити казанок та почати все спочатку. Від нього самі неприємності. Думаєте, що він набагато... Ой, що він знає абсолютно все про зілляваріння. Постійно зриває заняття професора Шарпа своїми експериментами. Сі Шарп. Я абсолютно переконаний, що його б давно виключили зі школи, якби він не був племінником професорки Візлі. Сьогодні знову на вечерю арбородські копчені ковбаски. Я все більше полюбляю їх. Однак мені досі смакує м'ясний пиріг. Чудово. Це настільки цікаві записи, настільки секретні. Так, Кресіда, де ти? Кресіда. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. От, ми можемо реально відігравати якусь мразоту. В цьому, напевно, реально є схожість з Fable. Давайте, ким ми будемо мразотою чи як? Що будемо робити? Де імбір, який абсолютно за другий варіант, я впевнений. Ну, добре, я тоді не буду мразотою. Ну, от все. Пізно. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. В сенсі не видно. А, реально не видно? Чекайте, я якось не подумав про це. Де воно там? Ну там просто був варіант, що треба нагороду попросити за те, щоб зберегти секрет щоденника. А, я не хочу назад в бібліотеку, чого. It's a relief to finally have an answer as to why that portrait was empty. О, Лінора там якраз говорить про ті портрети. Ой, це не те, що хотів зробити. Мапа. Ми агресори, так. Ой, куди цей побіг? Не туди. My aunt has some potions.
Що ви робите? I enjoy my weekly walk with the dog. Well, fancy meeting you here. Так, що? Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Так, завантажуйся. Вже темно, навіть. Кошмар. 2 години. І ми нічого ще навіть не зробили по факту. Ну добре, там вступ був доволі довгим. Дві години може і мало. Мало для стріму, але багато для початку. Ну, майже 3 насправді вже. Так, завантажуйся вже. Мій жорсткий диск трошки страждає від завантажень. О, текстури ще не провантажуються швидко. Де ми? I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Яке щастя. That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Speaking of Зараз на нас detention, чекає this вільний trip to світ. Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. Мені головний герой щось не подобається. So how did you manage to get on the Якийсь він librarian's bad? безхарактерний, ну тобто... Well, I ніякий. suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Що це взагалі тут? А це ж що? Якісь дивні нарциси. Йдемо далі. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look! What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Хто там? Likely already named them too. To the left is the Forbidden Forest.
Out of bounds to all students. О, як же хочеться туди Hence піти the вже. name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. А я бачу, він вже втомився You can бігти, see не Hogsmeade чую. just past those ruins up ahead. Have you had much of a chance to explore the castle? Якщо чесно, графіка хороша, але It мені is здається, в that. тому ж I've been there 5 Black years Desert and була barely на scratched рівні. the surface. Loads to see, places to Ну, якщо discover. набрати освітлення. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. I've always thought Thestral's pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Взагалі я би хотів, щоб мені дали... О, ще один кіт. Треба погладити всіх котів у грі. Ти точно кіт? М? О, що це? Ай, ну добре, не можна відволікатися на все. Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. От, Аліна, як ти ставишся до Hello, марісюшних Mr. Moon. персонажів? Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. Зрозуміло. I've never seen От і Mr. я не Moon in люблю. such a state. А тут головний герой, по суті, якраз Марісю. Mr. Moon is О, добуваємо руду, як в Геншині. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Що тут у нас? Hogwarts. Ой, господи, що вона зараз завантажує? Гоксміт. Honestly, if one Oh, could ще bottle один the кіт. magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. They were out of it the other day. Tomes and scrolls. Out of 1,000 magical herbs and fungi. Я буквально поставив ціль погладити всіх котів у грі. Ну, точніше, всіх, яких знайду. От за що можу похвалити розробників, так це за те, що світ how would you виглядає like to дуже do живим. this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Так, точки інтересу. Сподіваюся, ці точки інтересу реально цікаві. Чудові лахи. Угу. Це у нас якраз секонд-хенд є модні лашки.
в Ніжині. Тварини. Три мітли, що це у нас? Ну, сюди підемо в першу чергу. А, так ми зовсім поруч. А може за ним прослідкуємо? Merlin, blooming beard, not again. Oh. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new fifth-year student, are you not? I'm What am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? Наскільки ж це просто чудовий момент, інтригуючий. Yes. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Ой. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. Нічого не підійде. Not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Виглядає цікаво. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Дивина та й годі. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Що ж у нас буде? Вільха, осердя Фенікса, гнучка. Стиль. Ми можемо змінити дизайн. How intriguing. Тут реально цікавий, можна дизайн набрати палички, це добре. Це мені не дуже подобається. Занадто. Класика. Натуральна. How intriguing. Так, оберемо паличку, це важливо. Ну це мені не подобається, якась гілка просто. Це бамбук. Curious indeed. А це що у нас? Вільха. Ага, ми можемо ще й породу деревини. Цікаво. How intriguing. Це взагалі щось дивне. Спіраль. Складний вибір дуже. Curious indeed. How intriguing. Добре, мені ця подобається.
Так. А на що впливає гнучкість? Curious indeed. Трохи зігнута. Ламка, жорстка. На що це впливає? How intriguing. Терен, кедр, вишня, каштан. Ні, ну тут взагалі, а на що це впливає? Типу. Curious indeed. Curious indeed. А, серцевидно, ну тобто ми з нуля все налаштуємо по факту. До речі, хотів би темніше. Curious indeed. Міцна буде. А, ну це товщина, типу. Тонка. Я не розумію, просто я не бачу впливу. How intriguing. Липа, явір, верба, тис. Там була вишня точно. Вільха, яблука, ні, ясен, сик, камбук. Горіх. О, вишня. Вишня це те, що нам треба. Потужна магія, стійка магія, найвища магія. Давайте візьмемо волосся, тому що ми знаємо, що волосся це провідник магії. Якраз тут. Жила дракона. Ніхто не хоче обирати зі мною. A unicorn hair wand is most reliable and faithful to its owner. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. Ну тут взагалі було багато параметрів, які можна обрати. Так. Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Ну, добре, дизайн хороший. Класичний доволі. Цікаво, чи можна буде змінити дизайн потім? Good. Different. I sense the sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, Буде вчитися. just as you learn Таке from відчуття, it. наче це зомпакт. Indeed. Treat it well, and you shall find no more dependable a wand than one with a unicorn hair core. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. У нас є тепер наша паличка. Обікрали. Так, мапа. Куди далі? Це у нас спортивне спорядження. Зілля. Бруква. Сюди підемо. Пустіть. An inquiring mind.
Що ми тут Pardon me, купимо? sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. От I Матильда thought це I моя might be кішка. seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I too see in it. Він мені не Spellcrafts подобається, are якийсь він incredibly useful підозрілий. for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Так, що тут у нас є? Стіл для зілля варіння. Ще один стіл. If you're interested, feel free to take a look around. Так, у мене at the rest of my 244 золота всього. А все таке дороге. Спорядження. А, можемо щось взяти. Атака 5. О. Захист. Атака. А, я продаю, господи. Ну добре. Тепер у мене будуть гроші. Так. Це мені не треба, не треба. Так. Що тут у нас? Уніформа, це мені точно не треба. Взагалі, що у нас є з речей? Так, це у нас заклинання. Цьому закляттю навіть назву не вигадали. Складно. Жити тоді. Аціо. Багато чого у нас ще буде, бачу. Аресто моментум. Галаціус. Авада Кедавра теж буде. Так, але це не те, що нам треба. Речі. Що у нас є? Нотатки. Це у нас не те. Угу. Спорядження. Нема. Нічого. Нема. Атака 3, хай буде. О, захист 7 буде. Хай буде. Чи ні? Виглядає так собі, але зате захист 7.
Руків'я. А, ми можемо руків'я обирати, це зручно. Інферії такі сильні. Там про демонів кажуть, чи що? Що тут у нас є взагалі? Поблизу. Ой. Що мені робити з тобою? Кошмар. Невідомо, що робити, але тут я знаю, що робити. Діжка поруч. Знайдемо ще це місце. О. Знайти б це місце, це ще. А, і здається, я його знайшов. А може і ні. О, ми можемо плавати навіть. Добре. Вилізти б ще якось. І здається, це не те місце, де повинен бути метелик. О, захист плюс 7. Вони виглядають дуже дивно, господи. Те відчуття, коли ти одягаєш речі лише тому, що вони дають стати. І неважливо, що виглядаєш ти як клоун. Хай буде. Всюди зачинено. Звісно. Може зараз бути трошки ексклюзивний контент. Почекайте. Он. Таким ви мене ще не бачили. Он, плюс 10 до зору. Стати. Ну так, у мене окуляри. Я їх дуже рідко ношу. Господи, я навіть не звик їх носити, тому що... Ну, я не вдягаю окуляри зазвичай. Ой, бідний, впав. Miss Peck from Brood and Peck said a customer lost a diricle around here. I know we're not supposed to go down there. I just thought... Не ходив в них взагалі. Very sorry, father. Only she said I might earn a reward. Ну, я колись мені просто здавалося, що окуляри це круто. Але цей час пройшов. Мені зараз не подобається, як я виглядаю в окулярах.
Ну так то тоді було, це коли був 8-9 клас. Якщо не раніше. От коли я тільки отримав окуляри, я їх часто брав. Так, зілля. Тут ми були. Пропоную піти сюди, хоча. Що це? Для тварин. Старий дурень, гарна назва. Я знаю, що я виглядаю дивно в окулярах, але мені вони теж не подобаються. Ладно, сюди піду, якраз поруч, як відносно. Так, куди я біжу? Не туди. О, у тебе окуляри, я ніколи тебе не бачив в них. Well, hello there. Хто це? Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the Dittany for the Timothy. new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Ну, Not погано, everyone has the погано. temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way. Timothy. And this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Безкоштовно, значить. Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique Ну, your тут я не знаю, interest, що мені I'd wager. знадобиться. Продавати мені нічого точно вже. Ой, ми вкрали гроші. От просто прийшов, тобі безкоштовно щось дали, а ти ще й вкрав гроші. Арбузи. Так, тут щось може бути, якщо залізти. Так, мене пустять сюди? Як це? Дайте сюди зайти. Не можу. Так, куди нам далі? Сюди ще зайдемо якраз по дорозі. Ну, це якраз те, що лишилося. Welcome to J. Pippin's Potions. Перрі Pardon me, утконос. Oh, Качкоділ. thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. Так, ну As it's скоро your ми будемо first самі time in, варити їх. I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses. And I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now,
Let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Так, що тут у нас буде? Зцілююче зілля. Feel free to take a look at the rest of my inventory. Or come back another time if you're in a rush today. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. Ні, не хочу нікого шукати зараз. Я хочу знайти те місце з картини. О. Обікрали. Ну просто у нього на очах його обікрали. Всіх обікрали. Це все їхня провина, вони нічого не роблять і тому я можу продовжувати. Так, почекайте. Я ще не завершив свої пошуки. Потрібно мені місце. Ну тут я пробігав. Так, з тобою я взаємодіяти не можу. Поки що. Або просто не знаю як. Ще гроші. Ні, мені цікаво, а де те місце, яке було на картині? Я навіть погано вже пам'ятаю, як воно виглядало. Я скоріше саму картину знайду зараз, знову. О! Ой, не те. О, я знайшов багато чого тут. Побачив. Що це у нас? Добре. А ще одне дзеркало навіть так. Так, а це де? Підйом кудись, господи. Ой. Ой, ну не дзеркало, картина. Ну, хоча воно виглядає трошки як дзеркало, коли не активовано. Просто повсюди літають якісь сторінки, а це абсолютно нормально. Добре, ходити по одному тим самим місцям буде мало ефективно. Рухаємося. Може щось та й знайдемо. Так, я щось бачу. Ще 80 досвіду. Таке мені подобається. Гроші. Всюди хтось лишив гроші для мене. Lumos. Угу. Можна навіть так і бігати. І серйозно, де вона? Щось шукати це... Ой, що ти тут робиш? Що, а шукати я не вмію. Тільки якщо мене речі самі не знайдуть. Ой, куди це дорога? Не зрозуміло.
Revelio. Ми ще 56 монет вкрали. Хіба не диво? Ой. Revelio. Так, тут ще одне дзеркало. Ой, ну ще одна картина. Lumos. Скільки ж вас тут? Revelio. Угу. А ну-ка, якщо... Reparo. Відремонтувати тут нічого, витягнути ці... це не можна. Не знаю, що тут робити з цим. Revelio. How nice to see you, my young friend. Historically speaking, there's never been a team like this year's canon. Зачинено. А там всередині щось є. Тут багато замків. Новий рівень? Ні, ще ні. First they're teaching students jinxes. Я знаходжу що завгодно, але не те, що треба. Шість з 8. Ого. Ні, реально, я знаходжу все, що завгодно, але не те, що треба. Я знайшов ще одне дзеркало в картині. О, ну це місце... Так, тут ми були якраз. Ну і де це місце? Де? Повинно бути недалеко, але де? Десь повинно бути підйом. Це не там, де я думаю, здається. Так, ти не вийдеш звідси сюди, ні? Вийде. Що там? Телеграм? Так, ще раз глянемо на це місце. Це у нас є навіс, сходи невеликі, діжка, ще що. Насправді тут абсолютно все виглядає так само. Дуже однаково, одноманітно. Складно знайти конкретне місце. Хоча в мене вже є ідея. Це може бути. Так, а що я... Дайте мені пройти. Сім з 8. Конкретно оці сторінки я знайшов майже всі. Це значить, що я бігав по факту майже все. Але те, що треба мені, я не знайшов, так завжди. Де я взагалі? Як все складно. Туди можна буде сходити. Там у нас ромашки-поганки, чудово звучить. Тут є ще недоступний вогник флу. Та вони всі недоступні, хоча я тут пробігав, дивно. Ну все, я тут зібрав з цих сторінок все буквально. І у нас навіть нагороди певні є.
назад. Ну тут ми нічого... А ні, отримали ще щось. Так, що у нас тепер є тут? Спорядження. Атака 7, атака 7, атака 8. А чим це таке особливе? У нас тут 11, 10, 10. А як вони виглядатимуть? А, зрозуміло. Кастет буквально. Нічого нема. Тут у нас... Та наче ми щось отримували, але нічого нема. Збірник тут у нас що? Зрозуміло, нічого важливого. Я не хочу це все продивлятися, щоб оцей знак оклику зник. Що мене хвилює, так це де ті місця, які були на картині? Де? Ну добре, нема різниці. Ну, що? I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. Сюжет рухається. Чи не тільки? Ой, це схоже на боса. Що він тут забув? Питання. Ага. Господи. Квіктаймент, і чого я тут не очікував взагалі. Так. Занадто тяжкий. Він ламає мої щити. Ти чого? Та що ти робиш? Я тебе не бачу навіть. А, Зерт, окей. Кидок стародавньою магією, як це працює? Ми просто будемо зараз його закидувати речами. Він хитається. А, DX у мене, DX раунд. Стародавня магія. Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer.
And thank you, again. Так, що нам тепер ремонтувати треба? А, клавіатура вимкнулася. Вчасно. Дякую, що не в бою. Hello there. A moment if you would. О, тепер у I'll go нас and є see what якісь he wants. заряди цієї магії. Ого, комп'ютер нагрівся. Ну, корпус. Він прям теплий. Дуже. А ну, мені навіть цікаво. Так. Так. А, це клавіатура все ще не працює. Вона увімкнулася, але вона все ще не працює дивно. Так. Треба буде глянути температуру комп'ютера, ну, тобто процесора та відеокарти, а то ну, там дуже тепло. Страшно. Сенсори. Ну добре, у відеокарти 72 градуси, 83 максимум. Та просто 52 градуси процесор. Та ні, температура нормальна, просто комп'ютер так нагрівся. Ну, системник. Я кладу руку, а він такий теплий. Щастя. Repairer. Repairer. Давай, я ремонтую. Що ще треба ремонтувати? Lucky they didn't do more damage. Як же зручно. One less thing for Officer Singer to worry about. Repairer. Repairer. О, там котик. Котики не постраждали. Іди сюди. Це навіть кішка. 3 кольори. О, можна ж. Що це за загрози просто? Так, куди мені треба? You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Repairer. Revelio. Поговоріть з кравцем, добре. Mr. Hill was just singing your praises. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Звісно, я погоджуюсь. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. У мене є родзинки. Маленький пакетик 20 гривень. Ну, могло бути гірше. У нас нова мантія.
Ми можемо навіть щось купити. Захист 11, атака 10. Ну і грошей у нас уже нема. Тільки якщо ми не продамо щось. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items. Should you be inclined, you're most welcome. Use my shop at your leisure. Revelio. Так, з чим можна взаємодіяти тут? Угу, там щось є. Але це поза крамницею. 17 монет. Це у нас що? Не можна сюди? Не можна. Сумно. Так, веди, куди нам? Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Чому головний злодій це якийсь карлик? Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Хто такий Віктор? Working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. Хоча не чорний. It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear Ну просто anything. гоблін це Thank не you, така й Sir. страшна раса, You як на be мене, щоб робити їх головними злодіями. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. У неї дивний голос. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down У a неї troll. якийсь Is чоловічий that right? голос. Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Тільки не кажіть, що це трап. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... What time then? Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the 2 of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. Що відбувається? I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer.
Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Хто сказав, що не можна? Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? Та я нічого тобі I не promise to розповідав tell you взагалі. everything, but it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. Ну почекай, спочатку я подумаю, що вкрасти. Суету навести охота. Що у нас тут? О, знайшов щось. Ще окуляри. Ой, це куди дорога веде? Ага, це ще один вихід. Ми ж їх зустріли десь тут? Чи де? Діжка. Що це? Десь тут. Ну все, повертаємося в Хогвартс. I'm certainly glad Serona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. Угу. Завантажуйся, давай. Я вірю в тебе. Скільки вже триває стрім? Це десь 4 години? Так, десь 4. Ні, от реально цікаво, я тут що, реально один живу. Пощастило.
Дзеркало тут таке детальне. О, що тут? Професор Фіг. Угу. Ну, так і повинно бути. А ще їм. Родзинки. Так, куди нам треба? Тут ще походити можна. Ой, що це за кімната? А, стол ще один. Ви колись бачили, щоб в гуртожитках були такі туалети? Ну реально, це просто щось неможливе. А, вони навіть відкриваються. Цікаво, чи є тут таємна кімната. О, зараз воду... А, вимкну, блін. Що у нас тут? А, замок 3-го рівня, навіть так. Мені цікаво, коли ми зможемо відкривати ці замки. В сенсі не можна. Пустіть. Мені цікаво, що там. What are you up to now? Гадки не маю, чим зараз займаюся. Біжу давай. Ой. Біжимо, біжимо. Ну добре, будемо бігти, куди нас просять, поки що. Якщо бігати, шукати просто якісь секрети та виконувати простенькі квести, то можна... Ой, що це таке? Та я якось сам цим займуся, якщо взагалі займуся. Як думаєте, що це за кімната? Лавочки, сходи, картини. Це може бути... Таке відчуття, що це може бути будь-яка кімната. Ой. Lumos. Таке Люмос. Не Люмос. Тут у нас що? Господи. Страшні звуки. Як вам Хогвартс? Взагалі, можливість походити особисто тут, це просто щось неймовірне. Lumos. I've always said that Rebellion. Нема нічого. Lumos. І тут теж нічого нема. Знайти б метеликів було б чудово. Хоча не скажу, що я щось отримую за це, я не знаю, що за це отримую насправді. Так, вимикай ліхтар свій. Знаєш, я був в Могилянці всього декілька разів, а ти який там не був, кажеш. Але так, ви Могилянку не бачили, тому вважайте, що це Могилянка. Насправді КПІ, ну, трошки більш схожої на Хогвартс, ну, за дизайном. Могилянка, вона, ну, не знаю, не так виглядає. Не так. Це щось ближче до церков. Ой, що це нам не туди.
знову. Так. Куди нам треба? Добре, я йду не туди, як скажете. Хто ти? Тебе можна вбити? Не можна. Мені якось Влад казав, що тут можна вбивати учнів, але не можна. Збрехав. Гарненько. Взагалі, якщо думати над тим, він не грав, от в тому то й справа. У нього ПК навряд чи потягне добре. Хоча я не знаю. Так от, напевно, львівський політех може бути трошки схожим на Хогвартс. От у Могилянці так, вбивати студентів це звична справа. О, прямо в туалеті скриня, але я тут не можу з тобою взаємодіяти. Що ти дивишся на мене? Я тобі очі повиколюю. Посвітити в око не можна. У нас багато разів жарти були про вбивство одногрупників. Та й не тільки одногрупників. Щоб конкурентів позбутися. Отака от у нас Могилянка. Revelio. Так, що тут ми можемо побачити? Ми забрали лист. Професора Фіг. Ніби в мене і без того недостатньо щільний графік, міністерство доручило мені організацію доволі незручного прибуття нового учня до Хогвартсу. Дякую. Це про нас. В 5 клас, якщо можете в це повірити. Професорка Візлі наполягає, що учень не потребуватиме супроводу і менторства, аби допомогти з акліматизацією до початку навчального року. Я передаю це завдання вам. Прошу зустрітись з професоркою Візлі для уточнення деталей. Професор Фініас Нігелус Блек. Директор. Ага. Зрозуміло. Директор абсолютно не радий нас тут бачити. Щось він мутний якийсь. Оцей директор ваш. Revelio. Так, Ревеліо. І що ми знайдемо? Нічого. Сумно. Фу. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Тут взагалі якісь дивні речі відбуваються, темні чарівники, гобліни. А директор все одно, абсолютно. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map.
I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. Чому ви комусь I'd не like you to work втрутитеся? with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are Бібліотеки це only страшні after a місця. book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Добре. Revelio. Що можна вкрасти? Нічого. Що вони хочуть від мене? Угу. Інсендіо. Знайти б її ще. Я все ще не запам'ятав нічого. Не знаю, як би орієнтувався тут. How nice to see you, my young friend. Я точно не скоро запам'ятаю ці дороги. От якщо ми вийдемо на очне навчання в Могилянці, ми цікаві, як я буду орієнтуватися там. От реально, а як? Так, мені туди, сюди. Куди? А, ні, ну добре. Тим паче, якщо переходити між корпусами, то теж будуть проблеми, напевно. О, ще кіт. Привіт. Чорний кіт. $800 на місяць. Ну, це ще недорого. Ой, ще кіт. І ще кіт, багато котів. Мені цікаво, що тут роблять усюди коти. Я, звісно, не проти. Якби в Могилянці ходили коти всюди, я би був щасливим. Я хочу в Хогвартс лише заради цього. Там якась суперечка. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Нам, звісно, пропонують fast travel, але навіщо fast travel, коли ти пропускаєш все? Можеш пропустити що завгодно. Мені подобається, як тут пророблений світ, діалоги випадкові і так далі. Так, Геката. Привіт, у тебе там якісь очі. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, Вогонь. burning away spider webs, Вогонь у and, бібліотеці. when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin Ще working on додаткові квести. Incendio. You know where to find me once you've finished. Це така стереотипна бабка. Геката. Дизайн прикольний. До речі, тут якраз фази місяця використовуються, а професор у нас Геката. Геката це якраз місячна богиня. Трилика. Дзеркала. Які гарні дзеркала. І це з RTX.
Може це тому, що в мене на ультра налаштування, але все одно дуже щось мені не подобається таке. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Так, практика комбінації заклять, 2 раунди, ага. Це тобто мені треба буде ще... А, вона знає про схрещені палички, ну типу, це є поза правила, але вона знає і допускає це. Добре. А ти хочеш вже в Могилянці навчатися, якщо за гуртожиток питаєш? Так, це у нас бібліотека. Дзвіниця, о. Західна вежа. $800 це стандартна ціна для більшості гуртожитків в університетах. Ні, ну якщо ти підеш в Могилянку, то там буде широкий вибір того, що вивчати. Це ще, Влад, ти подивувався, чому в Могилянці можна обирати предмети, які ти хочеш вивчати, з дуже великого списку. Тобто там буквально всі дисципліни, які існують в Могилянці, у тебе є до них доступ. Ти можеш записатися на будь-який предмет, абсолютно. Навіть якщо це щось з факультету філології, а ти на факультеті інформатики. А ще я знаю, що в Могилянці є, наприклад, турніри з... ну, геймерські турніри по КС можуть бути. Були які. Здається, місяць чи 2 тому був турнір по КС у нас. Куди ця дорога? Не впевнений. Я точно пам'ятаю, там була точка телепортації. Там, де мені треба. А. Лікарняне крило, там я не був. Ой, трошки... Ні. Та почекайте, як мені туди... Точки телепорту у мене нема тут. Схоже. А, ні, є. Взагалі, наскільки я знаю, то в Нубіпі дуже хороші гуртожитки. Але проблема в тому, що там треба за гуртожиток платити чи за півроку наперед, чи за рік відразу. А в Могилянці можна платити за 2 місяці. What are you up to now? Так, пустіть мене сюди. О, привиди. It was an accident. Ой, куди мене ця жаба віднесе? Так, де ми? Так, що це таке? Здається, це для палички основа. Так, я не помилився. Виглядає гарно.
Хоча по кольору може не дуже підходить. Руків'я. Оце руків'я, мені здається, виглядає найбільш нейтрально. Ну, візьмемо це. Насправді ця деталь не дуже важлива, але тут багато деталей про саме проробляли. Хоча вони б краще цікавий сюжет зробили. Та, більш оригінальний. От фанати Гаррі Поттеру не дуже задоволені, наскільки я знаю, цією грою. Давай, впусти мене. Відчиняйся. Та в сенсі. Куди воно мене веде, я не розумію. Дивні речі. Що це? Скриня. О, капелюх. Зараз буде трошки крінжі. О, ви тільки гляньте на це. Такий рожевенький. Що це? Каєф. Гарно. О, учительська вежа. Ми тут ще не були. О, я пам'ятаю це місце. You're up for round 2 of crossed wands. When you're ready for either, come and find me in the usual place. Я пам'ятаю це місце з фільмів. Левіозо. Трошки досвіду. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. О, цікаво. І ще один квест нагадав про себе. Off on another adventure, are we? Угу. Цікаво. Ми можемо це вирішити. Так. Три 13. Угу. Краб. О! Lumos. Ми знайшли цю штуку, але куди вона веде? Я згадав куди. Приблизно. Скриня. Тут багато місць для пошуку. Почекай, ми дійдемо до тебе. Так, а тут у нас... Паук у нас де? Угу. Де... 8. 4. Сова. Відчинили. Мені би тепер згадати, де це дзеркало було, де ця картина. Ні, реально, я знайшов цього метелика, а де ця картина? Господи. Вона ж реально далеко була. Я ж не буду ходити просто мільйон років з цим метеликом. Де ти? М? А може... А, так це було недалеко. Ой. Це просто треба було піднятися. Ну добре, я знайшов його випадково, але знайшов. Я думаю, так воно і повинно бути. Що ти випадково знаходиш потім ці речі. Але якщо чесно, мені треба знайти квест. Де воно? Де ти? А? Квест? Де ти? Я відслідковую тебе, відслідковую тільки куди?
Ні, ми не будемо це відслідковувати. Подорож. Добре, сюди повернуся. До речі, от завершиш ти аграрку, і що ти плануєш далі? Припустимо, ти будеш навчатися в Києві, хоча ти можеш працювати там, в теорії. Не знаю, що ти там зможеш. Потенційно. Але, ну, якщо ти хочеш вступати навчатися далі, то на яку спеціальність? А, ти до влади хочеш в Київ? Зрозуміло. Сумно без нього тут. Сумно. Хоча ти і в Ніжині його не так часто, я думаю, бачиш вживу. Що це? Ага. Наступний раунд. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Борисенко тепер це. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Давайте візьмемо оту Нацай Онай. Yes, Natty. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Ой, їх троє. Apologies in advance. Так, а цього значить. Act like a winner. There goes my way. Steady on this. Reparo. Ой. Leviosa. Find the one. Diego. Accio. Давай, стріляй, знаю, ти хочеш. Ой. Якісь вони пасивні трохи. Accio. Перемога. Big hits that round. Ну хіба тобі не сумно без влади та його стріму? Bravo. I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you. But after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning. Or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Так, це ми виконали. Як сумно це чути. Ну добре, мені все одно. Так, куди далі? О, тут є колодязь. Взаємодіяти з ним не можу. Revelio. Що у нас є для взаємодії? Щось є, але треба Алохомора. Ага. Ще практика заклять. Нас повинен навчати просто якийсь першокурсник. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know.
Угу. Так, зрозуміло. Excellent form. Левіоса. Reparo. Ой, не. Ще раз. Levioso. Бойова система тут не скажу, що погана, насправді. Protego. Так, ти будеш мене бити, ні? Levioso. That was something. А, добре. Та я відійду. Levioso. А. 3 удари, добре. Levioso. Accio. Чудово. Nicely done. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Assignment's all finished. Повертаємося до Гекати. Де вона там? А, ну туди. О. Велетенський годинник. Тут. Відчиняй. Мені гра поки що подобається, але я розумію, що вона вимагатиме ну дуже багато часу на проходження. Тим паче 100%. Хоча, скільки вона там коштує, я думаю, мені, ну я б точно не сказав, що... Ну, 100% я і знаю. Насправді я не знаю, чи буде проходити і на стрімах далі. Ну, цікаво це чи ні. Тому що фанатів Гаррі Поттера у нас тут нема. Яка то I привіт. trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in you. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn О, в Incendio. неї медальйон у вигляді рози. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Але те, що стосується графіки та саунд дизайну, зроблено дуже добре. Steady. Я дивився, я бачив всі фільми, ну з дитинства вони мені подобалися. Я теж все дивився з дитинства, любив Гаррі Поттера, а потім якось, ну, забув про цей всесвіт. Так, у нас нове закляття. Замість трапера, хай буде. Так, що мені робити тепер? Incendio. Ой. А. Так я теж не кіноман. Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself.
Вогнемет для коротких відстаней. Setting things ablaze is certainly tempting, isn't it? Так, повернутися до фіга. До фіга. Я дуже мало фільмів дивився за життя, якщо чесно. Ну, якщо порівняти з більшістю людей, я не кіноман теж. Мені була ліньки саме подивитися фільм, але подивитися 12-серійне аніме це взагалі можна за день. Як тут гарно. Кіт. Пустить. Let me in. Чекати. Чекати. Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckert. So I hear. She tells me you've taken rather well to Коли your вона new встигла? wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Вбийте його, будь ласка. Як же добре, що нам було розуміти цьому разу. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor, З таким директором реально нічого не It would be вийде. unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Угу. Сподіваюся, у мене вистрілять. Даже якщо зніму окуляри, я взагалі нічого бачити не буду. Мої очі. Так, ідемо. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Так, не туди. Sebastian, there you are. There you are. Осліп. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Та поясніть, хто це. Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me.
Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. От якби ж тут була бібліотекарка як Ліза. %100% оті кістки це з Ватацумі. Угу. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So А що don't вони let them взагалі see us. самі роблять там? Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Так, це нам треба заклинання поставити. Поставимо замість світла. We must remain unseen. Добре. If I can see you, the prefects might be able to as well. Тут нас зараз спалять картини. А де він? Бачу. Використати. Було б чудово. Вони взагалі не звернули увагу на те, що двері відчинилися. Знаєте, це як викрадення небесної ліри зараз буде. От реально, тут дуже багато можу робити порівнянь з Геншином. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Better not. I knew. With you.
спалили. Mission failed. Відмовитися. От завантаження на моєму жорсткому диску, це просто каторга. Тортура. Хто хоче мандарин? Вона ходить туди-сюди. Добре. Стала. Її треба, напевно, якось відволікти, чи що? Is someone there? Is that you, Peeves? Не пали, не пали, не пали. Де ти, мразота? Ні, не сюди йди. Господи. Куди ти ходиш? Я надіюсь, ушов достатньо далеко, щоб вона не побачила мене. Ой, а, це ти? That wasn't so difficult after all. How to find that book. Тобто вона не почула, що ми відчинили ці ворота, це абсолютно тихо, було беззвучно. Ну це трошки нелогічно, ну добре. Так, за мною йде. Ну, це зрозуміло. Don't let her see you. Привид. Ghost. Що кидати? Ой, господи. Це... Ні, нема. It's not safe for young mortals. Його спалили, не мене. Не ходи за мною. Я би сам впорався. Ой. Silent as a grave. Відчиняйте двері. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Що це взагалі? Мені здалося спочатку, що це книга з Хардстоуну. Ну, з логотипу Хардстоуна. Так, я це вже знаю. Ghost, don't let her see you. Ghost.
Ти мене не бачиш, не бачиш, не бачиш, не бачиш, не бачиш, не бачиш. You don't see me. Та не бачиш ти мене. А ти що там повзаєш? Іди сюди. Пішла туди. Ховаймося. Should be in the clip. There's no need for us to be skulking about. Угу. Не треба ховатися і... О, рука. Привіт. Ну, там була скриня, мені цікаво, що там. Сподіваюся, я ще сюди зайду. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right Зрозуміло, now. хвора Let's сестра. focus on what you're after. Which is what, precisely? Та ми I'll не know it when знаємо. I see it. You're being awfully cryptic. Як миленько. Залізна діва. Так, я думаю, ми можемо вийти з цього режиму страшного. Ніякого стелсу. Скажіть стелсу ні. Угу, тут нічого нема. Мені цікаво, як відкривати ці скрині. А, ця скриня нас тепер не бачить. Можна відкрити чи як? Ну, а не палить нас. Secrets of the darkest arts. Ну, I'm цікаво. impressed. Знайшли час для цього. Так, що це? О, мені подобається. Ну, чудово ж виглядає. Угу. Who have we here? Ой. Sebastian Cello and his new little friend. Out exploring where they Так, сподіваюсь, shouldn't так і повинно бути. Naughty, naughty, you'll get caught. Хто це? Don't I'm going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. Ще одна мразота. Oh, blasted peeve! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Угу. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Змінюємо набір. Repair. Угу. Ще щось знайшли, годинниковий шарф. Угу. Це найкраще, що у нас буде зараз. А що ти казав кидати?
Що у нас зараз буде? Тут якось темно. Of course, traces of ancient magic. Сліди стародавньої магії. There must be more to this one. Ой. That's it. А, мандарин? Зараз на заводчику кину. О. Огляд на мандарин. Так, хто там стоне? Зараз дивляться 4. Цікаво, хто це. Ну, добре. Скоріш за все, це просто нікого там насправді нема. Вже 2. Я спугнув тих людей. Ну, або того, хто міг зайти. Ніхто не хоче бачити мандарини. Так, що тут у нас? Ще одна скриня. Дорогоцінна, багата. О! Така мені подобається. Просто чудово. Where might this lead? Угу. Гадки не маю. Атенеум. Здається, це ми входимо в якийсь данж. Реально, мені це зараз нагадує данж з Іназуми, там де Скарамуча нас забере. Ну, добре. Я про той арт на екрані завантаження. Так, а як, а що? Що? Ага. Я зрозумів. Мені здається, треба витягти ту штуку. Ой, не те. Змінювати заклинання це не дуже зручно. Туди-сюди. А ми ж можемо пресети змінювати? А ну-ка. Тут, он, наприклад, сюди цю штуку засуну. Не можемо пресети змінювати. Ага, не можна. А що мені робити тут? Сховатися, що мене не побачила? У мене варіант відремонтувати те, що ми бачимо. О, круцьо. Це у нас Lumos. Не те. Не розумію поки що ми треба робити. А може просто. А, треба просто вдарити. Ну добре. Я думав, треба щось витягти, ще що. А треба було просто вдарити. Господи, це реально схоже на данжмони. Ой, вороги. Так, я не знав. Так. Що це у нас таке взагалі? Ага, зрозуміло. Частіше використовуємо, отримуємо бонуси. Руйнівна атака.
Угу. Вставай. Дуже вчасно. Як би туди потрапити, поки що ніяк. А ні. Чи і буде спосіб? Ні, я не бачу способу. Потрапити туди? Де дорога? Куди? Поверни мені дорогу. Ми могли впасти. Гарна локація. This must be the way forward, but to where? Так, я знаю, що зараз буде. Nearly there. Best keep my wits about me. Дійсно. Ще окуляри, до речі. Ми можемо замінити окуляри, наскільки я розумію вже. Плюс 2 захисту, плюс 1. Це виглядає ще більш дивно. Ні, це для кого? Для кого це? Ви бачите це? Одне краще іншого. В сенсі камірки для спорядження заповнені. Чи це... Що мається на увазі? Це? Не знаю. Так, тут ще багато ворогів. 1, 2, 3. Ну, багато, коротше. Зламалося, чудово. Але тут ще є. Ой. Не вийшло повністю врятуватися. Мене просто викинуло. Бархатные тяги. Куди? Я зараз помру такими темпами. Помирай. Їх можна було просто підривати. Бархатні тяги, це взагалі що? Взагалі, Що це? Я так і не зрозумів, що це. Мені здалося, що на обкладинці відьма умра. Та я просто чув про нього десь, але ніколи не бачив конкретно. О, там Юля Тимошенко.
Води нема. Дощ. Почали тут суету наводити. Хто це у нас тут? You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald. Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood. Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it Значить, тут у happens, нас I was also типу admitted такі to як ми. Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. Саме тому вони вирішили їй про це розповісти. Such we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Ну, у неї ім'я Моргана, значить вона погана. Якщо вірити міфам про короля Артура. А тут дуже часто посилаються на це. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Мразоти всюди. У нас 8-й рівень вже. Де ця бабця? Я її вб'ю. Бабця, ти де?
Нема. Вбивати нікого. Книжки тут поспалює. О, вони трошки обгоріли. Було б весело ще раз просто піти туди. О, а я просто можу піти в заборонену секцію, просто так. Мені ніхто не забороняє піти в заборонену секцію. Ну клас. І привидів тут вже нема. А, тут замок. Ну і сенс мені сюди йти, все. Дайте мені лохомору, будь ласка. Я в смішній шляпі, капелюшку. Випустіть мене звідси. Так, здамо квест і на цьому пропоную завершити. Тільки треба спочатку сам квест здати. Ні-ні-ні, не сюди. Так, що тут у нас? Так, я не хочу з вами розмовляти, будь ласка. Ідіть. Потім, як розберуся з сайт-квестами, якщо ми будемо ще грати. Що це взагалі? You cannot be serious. Goblins working with rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. Я тут вже давно. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Так, що ж тут у нас? What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Мені самому просто цікаво, що там була за книжка. Oh dear. О, ну це класика. Some of these pages seem to be missing. Мені там ілюстрації нагадують трошки історію про відьму Умбра з Байонету. I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, Чого під Хогвартсом тільки не I saw було? 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Ну, я би все-таки звернув увагу на особистість тієї дівчини. Це було в минулому, тому могла лишитися якась документація чи ще що. Але про це вони не подумали. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail.
My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. Ну, в Хогвартсі завжди так. Треба все приховувати, все робити самим. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as Ну, well. зрозуміло, нам просто кажуть, що далі у нас буде багато сайд-квестів, тому подібного. Гроші. Що там у нас по квестах? Трохи квестів є. Ще один урок. Давай. Мапа. Де моя мапа? Ні, не те. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be Так, best до to do мене... so outside А, of the це не до castle. мене говорять. Чи не до мене? Що там Professor робить? Fig and Weasley have asked that I teach you an additional Ага. defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then А, proceed це to see me зрозумів, in my листи. classroom. Скільки всього у нас? Так, я потім цим займуся. Мапа світу. Я бачу, у нас тут багато всього буде. Ну, очевидно, що мапа буде менша за мапу в Геншині, очевидно. Хутори. Що у нас? Я зазвичай кажу про в формі множини. Що це таке? Так, вже доволі пізно. Ну, добре, це не найбільш затягнутий стрім у мене. Але на цьому пропоную завершувати. Де тут вихід? Нема виходу. А, до речі, хочете прикол? В самих налаштуваннях гри не можна змінити мову. Якось так. Мову мені приходилося змінити на англійську, щоб була українська через конфіг. А ще питання, де тут вихід? А нема виходу. Виходу нема, тоді я просто натисну Alt F4. Теж вихід. А ну почекайте. Де я чаті дещо. А, так. Це. Я тільки зараз помітив, що Джин зрозумів, що я його ігнорю в твічі, зайшов на YouTube на стрім. Геніально.
Що втік? Ну, неважливо. Так. Ну все, давайте. Мене цікавлять ваші відгуки про Hogwarts Legacy. Взагалі, чи варто стрімити далі? Ну, якщо я не буду стрімити, то напевно і не буду проходити гру далі. Мене сюжет не сильно зачепив. Сюжет, ну. Не скажу, що він поганий, є деяка інтрига, хоча. Все доволі очевидно, насправді. Немає нічого надзвичайно цікавого. Угу, тиша. А ну почекайте. Туда хахлов. Ютуб. До речі, Артур. Ютуб не пропустив повідомлення туда хахлов, але в рестрім чат воно є. Ну, оф, ну тому що. А чого ти ще очікував? Ютуб не пропустив, але в чаті воно є, воно з'явилося. А, так? Я просто не бачив, я дивився тільки в чат Ютуба. Я ж не дивлюся цей чат, оцей що маленький у вас. Цей чат для вас, а не для мене. Хоча, добре, я просто міг відкрити цей чат у себе там розгорнуто. Та я не бачу такого, щоб було те, чого я не бачив. А завтра я не знаю. У мене були плани зробити розклад, типу, понеділок, середа, п'ятниця, субота. От ці дні стрімити. Я не скажу, що мені не подобається. Геймплей мені подобається, гра гарна. Типу, можна ще один стрім. Типу, я ж не просто так її завантажив. Я завантажив оці 60 чимось гігабайтів, встановлю, воно в мене пам'ять займає. 1-2 стріми в майбутньому можна, думаю, ще очікувати. Але я хочу зробити один стрім, ну, по Дракенгарду 3. На стрімі я не хочу проходити Дракенгард, але один стрім точно буде. В суботу, планую. Якщо завтра робити стрім, то це буде Геншин, очевидно. Але я не впевнений, чи буде він. Я думаю, час у мене точно знайдеться, там нічого не буде складного. Ну, у мене, в принципі, нема завдань складних, які вимагали зараз багато часу. Завтра, як мінімум. Тому побачу. Тим паче, я давно не заходив на той свій аккаунт азіатський. Дейліки я теж не виконував. Вчора та сьогодні я дейліки не виконував. Лише на основі. Мені просто було ліньки перезаходити в інший аккаунт. Та яка рано, у мене пари на 10. Навіть на 11:40 пари завтра. Мені не рано вставати.
Якщо хочете, я можу дейліки виконати, ну, мені самому це треба, напевно. Типу, я все одно це буду робити. На стрімі чи без. Насправді це доволі смішно. Своїм ігнором людини з твіча я змусив його зайти на YouTube. Тобто він не збирається поки що повністю кидати мій канал, якщо навіть осмілився зайти на YouTube. Перезайти. Це цікаво. На донати байчу. На вирішення головоломок байчу взагалі. Затупи теж байти. Ігнор теж байт. Ні, я просто професійний стрімер. Ну, по суті, початково я створював Twitch, ну, стрімив на Twitch, щоб людей на YouTube переманювати. Але я ненавмисно не слідкую за чатом на Твічі, я просто його не дивлюся туди. У мене спільний чат, я все одно не бачу. Я не помічаю, воно губиться. А ще я хотів сьогодні Артура зробити модератором, але забув. А зараз буде. Я тільки увійшов. Це у нас черговий АСМР стрім. У мене всі стріми АСМР, насправді. А чо Артур? Ні, тебе теж можу, у мене всі можуть бути модераторами. Артур, ну тому що це його вже професійна діяльність. Його кар'єра. Герман. Вчився бути модератором. Так, що у тебе за проблема? Угу. Ага, вкрасти у хілічурлів чучело. Чудово. Ми можемо ще івент пройти швиденько, він там не займає багато часу. Побачимо, скільки примагемів у мене буде. Знову анемо ГГ. Ну я хотів якраз івент пройти, поки час є. Він швидко проходиться взагалі. Так, ми викопали
Манекен. Взагалі було б смішно того Джина зробити модератором, щоб він, типу, зайшов на YouTube. А, бачите, він модератор. Це мотивація заходити на стріми. Я просто буду сміятися, якщо... А, ні, вони вже не оновлюються. Вони о 23 оновлюються, вони вже оновилися. Добре. Один день я точно пропустив, навіть 2. Артур і так блакитний. Йому не треба блакитний нік для цього. Всім вода. О, ранг новий. Серйозно, він аватар. Двадцять 25-й ранг в прямому ефірі. Ці померли всі. Заряджайся. Доказів не буде, пруфів не буде. Бідний Мітачуру. Вона спить, я не можу її чіпати. А, ні, вже не спить, вона почула мене. Іди сюди. Іди сюди. Розбудили тебе. О. Лягай. Лягай на стіл, тут твоє місце. Не хоче вона тут з вами сидіти. Ви погані. О, дивись в камеру. Там твої фанати. Іди до мене. Іди до мене.
Не хоче вона у мене бути. Ви розбудили мишку. Який кіт? У нас нема котів, тільки кішки. Ну, якщо ти питаєш, хто буде ловити цю мишу, то Матильда. Матильда її б'є. Ламайтеся. Матильда буквально полює на мишку. Може просто прибігти, побити її і убігти. Так, рано. О, ми можемо прокачати нашу ГГшку. Але мені б краще Лізу прокачати. Ну добре, все одно треба буде якогось качати. ГГшка, тримай. Та не бійся її. Бебра. Ну тут треба Аканіна буде вбивати. Ти взагалі не докачана. Буде твоїм господарем. Милостивий господар. Нема нічого. Сумно. Ну він буде тебе утримувати, господар же. Назва Фарін, ми тебе не знаємо. А ви... Я не знаю, хто ти. Так, я це вже читав. Давайте проскіпаємо. Сумно. Не вмреш. Я знаю, як він годує свого кота. Не помреш. Ну, а може ви будете з котом битися за їжу.
Матильда дуже добра кішечка, вона б'є лише котів. І собак. І інших тварин. Людей вона не ображає. Що тут у нас? Ну тут гід, підготовка, що це? Незрозуміло. Так, це не те, що я хотів. Угу, так у нас ще й нам треба ще ресурси будуть конкретні, а їх у мене не буде, скоріш за все, забув про це. Я залишуся без ресурсів в результаті. Це ми не зможемо зробити, це зможемо. Шишка, м'ята, кала, м'ята. Зараз як наготуємо чогось дивного. Ну, один раз ми точно це приготуємо. На щастя. Нема матеріалів, вибачте. Так, ну це перець, його можна купити. Це можна купити, це не купимо просто так. Сметану прийдеться крафтити. Так, що в тебе можна купити? О, мишка повернулася на вікно. Так, сметану можна купити. А перець нема. Хе-хе. Де взяти перець? В чому питання? Перець, напевно, в Ліо десь продається, ну або тут, де є перець. О, є. 100 штук купимо. Відразу. 100 штук. Промислові запаси. Отримуємо ресурси. Це ми можемо тепер взяти. Отут буде трошки проблемно.
А тут все, проблем не повинно бути великих. Завжди можна буде сходити в Вольфендом. Нема матеріалів. Сумно. Так, треба трошки ресурсів. А на ОГГ нам якраз зараз знадобиться. Мука. Свен. Давай, біжи, ти зможеш. Давай, критуй проти кульбабок. Нам треба ще Вольфендом трошки збігати. Так, це 12 числа виходить 3.6, так? Скоро? Ну реально скоро. А от поки я буду чекати на банер байджу, ну це буде довго. Біжимо, біжимо, біжимо. Ой, вдарила. Так, не чіпайте мене. Так, Вольфендом я знайшов, а де мої клики? Крюки. Вовчі. Один є. Рейзера у мене, звісно, не буде. Тут. Так, скільки я вже зібрав, де вона? Тут, не тут. А, тут. 8. Повинно вистачити. Хоча я не впевнений. Ми ж можемо готувати в будь-якому місці. %100% не вистачить ще кульбаб. Ой.
Ну добре, мінімум один раз ми це пройдемо. Ой. Геній мисль. Геній. Ну все, тут недостатньо матеріалів, там теж трохи. Але примагема ми заберемо. І не тільки примагема. Трошки БП навіть прокачаємо. Так, скільки у мене там примагемів? 3861. Непогано, непогано. От на цьому точно можна завершувати. Як мінімум все, що можна було виконати, виконано. Люмін вас просто здує з цього стріму. Смерть. На добраніч. Стрім затягнувся ще хвилин на 40. Ну, в принципі, я боявся, що так буде. Я думав, що таке може бути. Але це точно вже кінець, тому що робити нічого. Я ще подумаю над тим, чи записувати Hogwarts Legacy ще, чи не записувати. О, ну, точніше, стрімити. Ну, побачу, що з цього вийде. Тому на добраніч. Всім до наступного стріму, якщо він буде.